Вошка, ну я тобі скажу чесно, хочеться і на камеру. Подумаю, а другим іще вошче, і в погрібах живуть війну. Ось дивися, хвіртку у мене два рази падала он від удару. Погріб у мене повністю тече. Він же потріскався від ударної волни. І чуть, і як гради стріляють, чуть, і як переймають, чуть. Як можемо, так і виживаємо. А чим ми тупимо? Ходимо, собіраємо дрова, яблуні там зрубаємо, чи що там. В основному так. З топливом у нас дуже погано. І потім дрова ж дуже сильно дорогі. А наскільки тих дров? Їх на місяць не вистачає. І я благодарна всім, хто мені поміг. Оце за це топливо. А якби ще й грубу мені помогли зробити. Я народилася в 1947 році у цьому селі. У цьому селі виросла, допомагала матері на городі, у полі, потім училася. І 20 років робила на ХПП, хлібоприйомний пункт. У мене було двоє дітей. Дочка моя кончила університет і робила налоговим інспектором області. У 14-му році на переїзді попала в аварію. Син мій пішов на роботу в кровоззіяння і теж загинув. Осталося в мене четверо онуків. Я, крім того, ще воспитала і сестрину дитину. Та їй умерла грудна дитина, осталася, я її воспитала. 5 штук. Оце так ми й жили. Потім діти порозходилися, тепер почалась війна, а я одна.